Нинішній опалювальний сезон пройде без фінансових потрясінь для громадян України, зокрема мешканців Одещини. Про це заявив губернатор області Сергій Гриневецький, коментуючи підписання меморандуму про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері централізованого постачання тепла та постачання гарячої води. Документ напередодні підписали представники всіх гілок влади. Проте вже сьогодні потрібно приділити серйозну увагу розробці енергоефективної програми регіону. Опалювати повітря замість власних осель, шкіл, лікарень давно невигідно. Очільник Одещини називає такий підхід відповідальним і максимально європейським. Європа – це в першу чергу Європа регіонів. І вся відповідальність і повноваження безумовно збалансовані на місцевому самоврядуванні. Ще раз підкреслюю, що окрім повноважень повинна бути відповідальність. Мені здається, що цей меморандум саме демонструє таку злагоджену роботу. Я дуже задоволений тим, що після того, як було підписано цей меморандум, ми обмінялись думками з керівництвом міста, зокрема з мером міста, і зараз відпрацьовуємо все для того, щоб спокійно, забезпечено пройти цей опалювальний сезон і, саме головне, розрахувати програму енергоефективності на наступний опалювальний сезон.